Дня. Я дуже коротко хочу розказати вам, що таке павутинний кліщ і як він знищує рослину. Ми з вами дивимося на перчик, на кущик перчика, який починає бути ураженим кліщом. Коли подивимося на верхню частину листочка, є ось таке, знаєте, як то голочками хтось зробив, але просвітлення. Бачите, це перше. Це там вже де сильно уражено. Де починає бути ураження, такі самі, бачите, крапочки, дірочки, як то голочкою зроблені, світлі, і починає світліти листочок, крутитися, але не завжди і крутиться. Головний признак – це отакі прожилки починають світліти. Ось, бачите, теж весь зелений листочок, але у цій частині починає світліти. Коли ми перевернемо, ми побачимо дуже багато паутинки. Дуже багато паутинки і маленьких кліщів, які потрібно роздивлятися через збільшене скло. Ось таке, збільшуючи. Бачите? Коли зірвемо цей листочок, побачимо також таку саму ситуацію. Паутинка і кліщики бігають. Дивіться, я розкажу за свою практику. Кожен рік я працюю по кліщу вертімеком. Вертімек – це препарат, який проти тріпців, проти гусені, проти кліщів павутиних і також проти королацького жука. Якщо не лікувати кліщ, огірки, він може знищити 5 соток буквально за 10 днів, коли він взявся. Це так, побачили на одному кущові, не кропити його за 10-20 днів, навіть не 20, за 2 тижні, від 10 до 14 днів повністю вся буде сива теплиця. Якщо говорити про перець, так само знищує, повністю заповнює всі теплиці, всі перці. Гарні, негарні, він якби не перебирає. Якщо не спрацювати терміново, то будуть великі проблеми, великі наслідки. Бачите, гарний листочок почав крутитись, бо пішов кліщ. Не знаю, чого він пішов, так, але я взяв... По-моєму, Неймайт, я не пам'ятаю останній препарат. Я йшов чітко купляти в садівник, в магазин садових препаратів, там засобів захисту, лікування, добрив і так далі, інсектицидів, тобто захисту від шкідників. Я йду і кажу, мені треба вертімек. І мені кажуть, так, є вертімек і є ще один препарат. І я думаю, ай, попробую ще цей препарат. Чого я так зробив, я не знаю, це велика помилка. Я не хочу сказати, що той препарат поганий, але він в мене не спрацював, і я втратив 12 днів. Розумієте, це велика кількість, 12 днів, дуже велика. І я все-таки позавчора 3 години обробляв від кліща, кожен кущик я тицяв, тому що перець може бути знищений, якщо не лікувати. Вертімек, він б'є кліща, але їх є різновиди різні. Тому я для того, щоб себе, скажімо так, перестрахувати, я купив ще один препарат, який називається Масаї. Масаї, вони б'ють не тільки самого кліща, але і б'ють яйця кліща. Тобто, коли ми з вами бачимо шкідника, то він, ясне діло, розмножується і залишає свої яйця, після чого, навіть якщо його вбити, то ці яйця повилуплюються, і там будуть знов через якийсь час кліщі. Тому от Масаї – це той препарат, який вбиває і самого кліща, і яйця кліща. Я ним не користувався раніше, того року хотів спробувати, але так як в мене кліщ був зовсім запізно і трошки його було, я використав тільки, як завжди, вертімек. А в цьому році бачу, що в розсаді в мене ще ніколи не було так, що в розсаді маленький взявся кліщ, розумієте? Він в мене брався вже коли плоди були, вже там середина липня, а в цьому році по-другому. Добре, шановні, ось таке коротеньке, я хочу ще раз вам сказати, обов'язково пильнуйте свої огірки, пильнуйте баклажани на відкритому ґрунті, пильнуйте свої перці, тому що якщо ми не будемо боротися з шкідниками, слимаками, стріпсами, всякими гусеницями, королацькими жуками, вони просто все поїдять і буде біда. Особлива небезпека від кліща. Тому що якщо
з ним не боротися, він розмножується, він і зимує. Отак десь в теплиці і може бути десь у всяких куточках, особливо якщо є бур'яни під теплицею сухі і так далі, і так далі. Тому, шановні, ось така коротенька порада. Будьте здорові, бережіть свої рослини і бажаю всім миру і скорішої перемоги. Будьте здорові, пока!